Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського. До найбільших людських жертв призводить ракета Х-22 і застосування її у густонаселених районах. І це однозначно воєнний злочин. Дані оприлюднили в Офісі Генпрокурора України і додали, саме цей тип ракет був застосований у Сергіївці та Кременчуці. Розслідувачі ще й дані керманичів цього терористичного нападу москалоти розкрили. У Дніпрі ж і досі розбирають руїни багатоповерхівки. Станом на вечір неділі, крім десятків загиблих і поранених, доля понад 40 дніпрян наразі невідома. Про 326-й день боротьби українців за свободу у матеріалі Олени Рябінської. Мети удару досягнуто. Міністерство нападу Росії вкотре цинічно підтверджує терор проти мирного населення. Ракета Х-22 у суботу поцілила у житловий будинок Дніпра. Рятувальники продовжують розбирати руїни. Не обійшлося і без голівару. Всередині країни позаштатний радник Офісу президента Олексій Арестович напередодні заявляв, що трагедія у Дніпрі сталася буцімто після роботи української ППО. Потому у мережі зазначив, він втомився, а інформацію брав із джерел та від товариша екс-працівника сил ППО. Попросив вибачення у соцмережі і відкликав їх уже за кілька годин, бо ж коментар про збиття ракети силами ППО вважав лише версією, яку треба перевіряти. Водночас, учорашньою заявою Арестовича скористалися російські пропагандисти та поширили англомовні твіти із звинуваченням України, посилаючись саме на радника ОП. Воювати з беззбройним населенням, обстрілюючи ракетами зі стратегічної авіації в небі – звичка рашистів в Україні. У той час, коли на землі ЗСУ присмалюють москолоту на всіх напрямках. Український Солидар – одна із найпекельніших точок країни, стоїть. Одні з тих, хто боронить її – група аеророзвідки «Птахи Мадяра». Розповіли, помста за всю країну і Дніпро, зокрема, вже ось-ось прилетить окупантам. Ой, хорошо. Вони хромають. Отлично! Отлично! 15 січня, 14 година, 15 хвилин за київським часом. Прапор України майорить нехай над самою дальньою західною частиною, але міста Солидар. Воїни ЗСУ тримають захисний рубіж, а ми насипаємо люлей хробакам за вчорашню трагічну. За Дніпро собакам л'єм. Станом на вечір неділі московити зайняли промзону біля рудника у Солидарі, яку раніше утримували ЗСУ, повідомив командир групи аеророзвідки на позивний «Мадяр». Додав, що фронт тепер буде поряд, але все ж таки за межами міста, а попереду тривала позиційна війна. Осінт-аналітики протягом доби встановили, що відповідальним за ракетний терор Дніпра є рашистський командир Олег Тімошин. Також за його кривавим наказом 27 червня 2022 року було завдано ракетного удару по торговельному центру у Кременчуці. Аналітики опублікували й дані про воєнних злочинців авіабази «Шайковка», де дислокується 52-й важкий бомбардувальний полк із літаками Ту-22М3. На Росії чергова самоліквідація вояків. Навіть не доїхавши до фронту, мобілізовані себе підривають. Побавилися з гранатою РГД-5. Наслідок – щонайменше 3 загиблих із десяток постраждалих. Спеціально чи ні, та суть одна. Чим менше гарматного м'яса поїде до України, тим менше українським захисникам доведеться прибирати нечисті з наших земель. А такої сили оборони прибрали від 24 лютого уже понад 115 тисяч. За минулу добу захисники ліквідували 630 окупантів. Підсмаженими лишилися й плюс 2 ворожих танки і 10 бойових броньованих машин противника, 4 артилерійські системи. Захисники українського неба протягом минулої доби знищили 5 безпілотників та 26 крилатих ракет москолоти. А ще ліквідовувати московитів допомагають самі ж окупанти, які показали черговий доказ невмілості. Хотіли відзняти красиве відео та заледве не повбивали одне одного реактивним вихлопом гранатомета.
Від безпілотників українських прикордонників не втечуть окупанти. В які б окопи й траншеї не ховалися вороги, око української помсти завжди їх бачить. Влучно в ціль прилетів і дрон «Камікадзе» спецпризначенців СБУ. Ударом цієї пташки було знищено ворожу БМП та її екіпаж, який був поруч. Олена Рибінська, 5 канал.